Чи потрібен армії інститут військового капеланства та яким йому бути? В Україні наразі готуються зміни до законодавства, які передбачають реформування у цій галузі. Яким бачать капеланство військові та капелани? Детальніше у сюжеті. Військові капелани з'явилися у Збройних силах України і інших військових формуваннях 2014 року. Чимало з військових капеланів, до речі, прийшли з Майдану. Спочатку капелани працювали лише на волонтерських засадах. Офіційно у Збройних силах та інших військових формуваннях інститут капеланства вели 2017 року. Вони відразу показали свою ефективність в роботі з особовим складом. Людей дуже багато виникає, особливо там на війні, дуже багато різних думок. Дуже вони працюють в стресових умовах. І звернутися за допомогою, звернутися там за порадою. Вони могли як до свого офіцера, до командира, так і власне до священника. Отець Сергій, капелан бригади територіальної оборони, говорить, військовослужбовці потребують постійної уваги, оскільки цим людям доводиться проходити через великі випробування як під час служби, так і після неї. Капелани надають допомогу не лише військовим, а й їх родинам. До речі, якщо військові просять про допомогу священника певної конфесії, їм така допомога надається. Реформа повинна розвинути інститут капеланства, переконаний отець Сергій. Капелан повинен бути з людьми постійно. Якщо це в ідеалі, щоб це було, звичайно ж, не один капелан, а як мінімум двоє в підрозділі, хотілося б так, щоб це було в ротаційному, як зараз дуже в багатьох і є підрозділах. Капелани на ротації перебувають разом зі своїми підрозділами на передовій. Другий капелан знаходиться в постійному місці дислокації підрозділу на мирній території. Це, переконаний священик, потрібно для того, щоб про військових не забували і надавали їм допомогу і після повернення з зони бойових дій. А саме капелани, які працювали з військовими під час служби, як ніхто, знають цих людей і зможуть надати їм необхідну допомогу. Наразі в Україні вже почалося навчання тих, хто викладатиме медичне капеланство. Отець Ігор служить у Харкові у військовому медичному шпиталі. Його робота поєднує і військове, і медичне капеланство. Він переконаний, необхідно розвивати капеланство усіх напрямків. Де повинні бути капелани, перш за все? Там, де людині нелегко. Там, де у людини є питання, там, де людині потрібна бути підтримка. Духовна, перш за все. Можна сказати, а як же психологи? Ну, психологи інші, бо психологи буває і до нас приходять. Бо, знаєте, одна справа – лікувати і підтримувати людину в напрямку його життя в цьому світі. А інша напрямка – підтримувати людину взагалі, тобто і душу його, і його питання відповідати. Є два можливі напрямки розвитку капеланства. Один – коли капелани не мають офіцерських звань. Інший – навпаки, як це є у низці країн світу. Отець Ігор переконаний, доцільним є перший шлях, оскільки коли капелан є офіцером, військові сприймають його як керівника і не можуть розповісти про ті психологічні проблеми, які їх насправді турбують. Реформа інституту капеланства повинна вирішити і низку інших питань, які нині є неврегульованими, вважають і військові, і капелани. Оскільки, приміром, наразі капелани носять підрясники, які у якості допомоги передала канадська діаспора. На вирішення і питання забезпечення капеланів транспортом та інші. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини.